Якщо треба ще якісь. А потім ленточки прекрасно. Я їм показала, що ми, я їм показувала, що потім ми поставимо так. Ленточки ваші, пісні будуть. І кого тобі кольору давати? Та газету, ну. Кому морквяний треба? Морквяний, кому треба? Спочатку колір, а потім зашивається. Я голку не бачила, кажуть, такий. З цього, з цього. Ой, я вже не знаю. Та чекаю. Я вже хочу начинати. Ти що будеш? Я зайчик. Ти зайчик? Аніка, ти що? Що?